Коли ти щось втрачаєш, то якщо будеш працювати, обов'язково щось знайдеш. Якщо ми втратили ринок, який, в принципі, вже давно не наш, то нам треба, по-перше, знайти нові ринки, про які говорив міністр економіки, але і нам треба розвивати внутрішній ринок. І нагадаю, що значна частина промислової продукції, яка виготовляється в Україні, не має внутрішнього споживання, тому що поки що відсутність внутрішнього ресурсу. Ну, наприклад, як Андрій Пивоварський вчора інформував мене про необхідність заміни як парку вагонів, так і полотна. Тобто це мільярди гривень, які треба вкласти в те, щоб придбати нові вагони, в те, щоб побудувати нове полотно. І все це виготовляється в Україні. І все це дає додатковий ріст валового внутрішнього продукту, нові робочі місця і нові податки. Це питання в цілому стосується Східної України. І площина цього питання, як сформувати внутрішній ринок замовлень на промислові індустріальні підприємства, які знаходяться на Східній Україні, через замовлення державних компаній і українського приватного сектору на оновлення і модернізацію інфраструктури в цілому в країні. Я пропоную міністру економіки разом з міністром інфраструктури, з Міністерством фінансів і з головами обласних державних адміністрацій Східної України. І основне – це індустріальними підприємствами Східної України. Сісти і зібратися. І розкласти нову промислову політику на дві частини. Перше – зовнішні ринки, які ви можете додатково отримати. Тобто це перший блок питань. Тепер другий блок питань, який стосується того, що ми можемо завантажити з підприємств «Укрзалізниці» і з підприємств української енергетики і «Укроборонпрому» на цей рік і на наступний рік. Тобто ваше завдання під керівництвом Айверса, міністра інфраструктури, Міністерства фінансів, керівники адміністрації і весь великий бізнес, який у нас є, разом з «Укроборонпромом» також, тому що торші, ми мільярди фінансуємо «Укроборонпром». І це означає, що це повинно впливати позитивно на ринок промисловості. Окрема програма «Айверс» віддільна іменно по восточним областям. Тому що це і економічний, і геополітичний вопрос. Потеряні ринки в силу російської воєнної агресії. Должен бути внутрішній ринок і ринки інших країн. І основа – це внутрішній ринок.